Ядерна зброя головна причина, чому Росію досі не виключили з організації Об'єднаних Націй. Про це йдеться в інтерв'ю постійного представника України при ООН Сергія Кислиці, в виданню Українська Правда. Він зазначив, що першочерговою метою створення Організації Об'єднаних Націй свого часу було запобігання конфліктам та забезпечення миру в усьому світі, з чим, як зазначають експерти, ООН не вдається впоратися. Одна з причин неможливості Організації Об'єднаних Націй впливати на війну Росії проти України це наявність країни-агресора в Раді безпеки ООН та її право голосу і право вето в Радбезі. В Україні з 2014 року на публічному рівні піднімали питання, що потрібно знайти шляхи виключити Російську Федерацію з Радбезу або принаймні позбавити її права вето. Але й досі, крім публічних заяв, на жаль, жодних практичних кроків у цьому напрямку не було здійснено за словами постійного представника України при ООН Сергія Кислиці. Єдина причина, чому Росію не виключили з організації Об'єднаних Націй, як колись СРСР з Ліги Націй, це те, що вона має ядерну зброю.